Я выходила под обстрелами, и у меня вот ребята есть во дворе, которые прикрывали с детьми, и мне надо было кормить, у меня животные дома. И я вот ходила в соседний дом с девчонками и кормила животных, быстро побежала и пришла назад. Укрылись мы опять, и ну так вот, вот так вот перебежками ходили, очень страшно. И как только едут русские, танки, звуки, все, мы сразу прятались. Потому что нам страшно, нам реально страшно. Эти гулы, эти даже техника, когда ехала, нам уже было страшно. Оце як вилетіло, це все. Вон підвал ховалися. Ховалися, свистало над головою. Ми стояли ось з дочкою ще двох, стояли в цьому. Ось в під'їзді, а воно вилетіло над головою. То яке ж очищення. Коли дивимося, там же погибла та жінка. Це ж той день же. Що ж тут йде? Ну, зараз вам нагрію пил. Ось, будь ласка, супчик. Страшно, ну хочемо, щоб нас трошки вже життя пішло, бо куди ж їхати? Я тут народилася. Справді, що щоб я хотіла виїхати, я б перші дні виїхала десь би. А так ні, я своє місце, свою Україну не здам її нікуди. Я вже тут буду вже до останнього. Справді, що до останнього. Ми крепкі українці. Це що справді ми крепкі українці, переживемо все. Так що ми тримаємося, да. І сусіди з нами всі так залишилися, то ми держимося.